Добрий вечір. Це програма «Прайм аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Цієї години зі мною у студії академік і віце-президент Академії економічних наук України Анатолій Пешко та політолог Володимир Мулик. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. Зустріч нормандської четвірки у Парижі. Чого очікувати? Зеленський з Путіним поговорять тет-а-тет, у тому числі про газ. Варта на Банковій. Мітинг під офісом президента триває. Отже, головна тема дня. Перша за три роки зустріч лідерів нормандської четвірки. Востаннє переговори у нормандському форматі проходило восени 2016 року у Берліні за участі Петра Порошенко. Тоді домовилися, зокрема, про відведення військ у районі Станиці Луганської, Золотого та Петрівського. Реалізувати ці домовленості вдалося тільки цього року. Сьогодні президент України Володимир Зеленський близько 16-ї прибув до Єлисейського палацу у Парижі. Глава держави вже провів особисті зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом Франції Еммануелем Макроном. Зараз триває зустріч лідерів четвірки. Говорять про подальші кроки встановлення миру на Донбасі. Українська сторона планує обговорити повернення полонених, припинення вогню, контроль над українсько-російським кордоном та місцеві вибори на непідконтрольній території Донецької та Луганської областей, а також питання транзиту газу. Українська делегація на переговори приїхала з представниками силових відомств та енергетичного сектору. У складі делегації є пан Оржель та пан Вітренко. При потребі вони будуть приймати участь у обговоренні питань газу і інших питань, які стосуються них. З російського боку до Парижа приїхав глава «Газпрому» Олексій Міллер та міністр енергетики Олександр Новак. Переговори в нормандському форматі тривають вже більше години. Деталі зустрічі обіцяють повідомити на брифінгу глав чотирьох держав о 19:45. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Ще раз добрий вечір, пане Володимир. Добрий вечір, пане Анатолій. Ну, перше одразу запитання. Як закінчиться, ну, ваша власна думка, точка зору? Чи вдасться нам подолати, скажімо так, всі перш за все, шановний колега, я, оскільки являюсь ще і раніше, і зараз в деякій мірі представником відомств силових структур, можу сказати так, що в принципі ця зустріч, яка відбувається, це дійсно прорив, оскільки все-таки три роки нічого в цьому напрямку не робилося. Але по силових відомствах я більше акцент робив би на, напевно, на енергетичній сфері в цьому напрямку. Тому що, на моє глибоке переконання, і багато елементів говорять про це, той окремих елементів оперативної обстановки, що склалася стратегічної взагалі в світі, і я маю на увазі України, в тому шмату міжмор'я, де ми знаходимося. Тому мені здається, що перш за все розмова там і в кулуарах, і за зачиненими дверима піде перш за все про енергетичну безпеку. І піде розмова про все-таки підписання всіх, поки що, напевно, буде усно, вирішення газових питань і газових проблем. Ви вважаєте, що нормандська четвірка, нормандський формат – це тільки привід для того, щоб домовитися про постачання газу в Європу? Інші питання безпеки, які ми зараз розглядаємо, для України це дуже важливо, для нас тут важливо, це питання, ті ж самі розведення військ, кордон, повернення полонених і так далі, вони будуть лише другою чергою. Хоча для суспільства, для глядача, для тих всіх, що спостерігають за процесами, вони будуть анонсовані, як ніби першочергові. Насправді це не так. Питання енергетичні, безпекові питання зав'язуватися будуть виключно на газовому акценті. Ну, скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що більш за все це, ну, про це турбуються саме західні наші партнери? Звичайно. Ну, звичайно. Ми в даному випадку, ми тут таки не просто, як намалювали на обкладинці Times, man in the middle, наш президент між там, Трампом і Путіним. Тут country in the middle, тут взагалі Ukraine in the middle. Ми між Європою і між Росією. І тому потрібно враховувати інтереси наших партнерів і тих, і інших. Для них це першочергове завдання. Чесно кажучи, ніхто у світі, ні в Європі, ні в Росії, ні в Америці не думає за Україну. Думає лише за себе.
Зрозуміло. Будь ласка, пане Анатолій, чи погодитесь ви з Володимиром Муликом з цього приводу, що нормандський формат, який майже три роки ми всі очікували, і все ж таки саме головна подія в цьому нормандському форматі – це газові переговори і домовленості по транзиту газу в Європу? Ну, можна сказати однозначно, що господин Владимир, он правильно сказал, обратил внимание, что интересы европейских стран и Америки, они, прежде всего, стоят выше интересов Украины. Поэтому, конечно, я абсолютно с ним согласен в том плане, что они будут обсуждать вообще все вопросы нормандской встречи именно с позиции своих личных интересов. Понимаете, да? Поэтому, как бы вот это, скажем так, такая абсолютно эгоистичная позиция всех стран-участников этой встречи, она очевидна изначально. Поэтому, конечно, будут ставиться вопросы, в первую очередь, волнующие Европу. Европу не столько волнует вопрос там, так сказать, войны на Донбассе, сколько действительно ее энергетическая безопасность. Потому что, вы понимаете, Германия постоянно в последнее время уменьшает свою долю ядерной генерации и наращивает ее за счет потребления газа. Поэтому у нее нет другого выхода и нет альтернативы, как российский газ. Он самый дешевый, и, соответственно, интерес к нему будет всегда сохраняться и будет еще расти. А в ситуации, когда Северный поток-2, он еще как бы не заработал, и есть все-таки какая-то определенная доля вероятности, что он вовремя может и не заработать, то, конечно, для России первоочередной задачей стоит решить вопрос поставки газа в Европу. Да? Потому что это экспортный ее потенциал, это ее доходная часть бюджета, для нее это зерно не важно. Поэтому Южный поток должен вот со дня на день как бы запуститься, но вы знаете, что его мощность довольно ограничена, там до 30 миллиардов кубов в год. И он может обеспечивать только страны балканские и южноевропейские. А вот Средняя Европа, она, конечно, вообще-то для нее наиболее приемлемый газотранспортный путь, это все-таки путь через территорию Украины. Поэтому Россия, видите, она откровенно предлагает нам схемы прокачки газа, даже идет навстречу нашим требованиям о том, чтобы этот контракт был не на один год, как они хотели, да, а уже соглашается на три года. И объемы, как бы, ну, конечно, они не могут найти вообще язык с нашими партнерами, с нашими, так сказать, руководством «Нафтогаза» и министром энергетики, они не могут пока определиться по стоимости этого транзита, да. Вот. Но, тем не менее, эти обсуждаются цифры от 50 до 40, там, 30 миллиардов кубов газа прокачки. Ну, это приблизительно тот объем, который действительно где-то до 60 миллиардов кубических метров, вот, который Россия вынуждена будет поставлять все-таки по украинскому газотранспортной системе в Европу. Поэтому Россия будет искать, конечно, варианты соприкосновения вот в этих точках, в основном экономических, конечно. Ну и потом не надо забывать, что для России война тоже это, скажем, тоже, скажем, часть экономической ее безопасности, потому что, вы же понимаете, вот это навязывание военных действий, которые делали Соединенные Штаты Америки, ну, по всей, вдоль всей границы России, это стратегия Рейгана, так называемая. Да? То есть с помощью этой стратегии в свое время был развален Советский Союз. То есть когда противнику навязываются чрезмерные военные расходы, и в конце концов его бюджет не выдерживает, он начинает, скажем, падать в экономическом отношении. Вы имеете на увазе, что сейчас Россия поэтому я думаю, что для России, вы понимаете, для России это тоже, ну, то, что там наш этот Милованов оценивает потери на Донбассе в размере от 50 до 150 миллиардов долларов, да, это, в общем-то, цифры, ну, реально близкие к потерям объективным, которые длятся больше 5 лет. То сейчас Россия вытратила... Россия, помогая опорченцам, она, конечно,
ну, несет все эти расходы на себе. Бремя этих расходов... Плюс, ну, а ведь пенсии там выплачиваются. Ну, конечно, конечно, вот все, я же повторяю, и социальное бремя, и военное, это все несется на плечах России. И какая бы ни была она, довольно там мощная страна и так далее, довольно большая, богатая ресурсами, вот, но все равно для нее это тоже очень болезненный момент. И я думаю, что, естественно, что для руководства России очень актуально этот конфликт военный все-таки либо завершить, либо заморозить. Причем так на длительное время и, знаете, глубокая заморозка, грубо говоря. Вот я вижу это по действиям, так сказать, и Путина, и вообще его окружения. Ну и, по сути дела, можно сказать, что и украинская сторона где-то близка, скорее всего, к заморозке конфликта, чем к полному прекращению конфликта и возврату территории этих в состав Украины. Скорее всего, вот эта политическая атмосфера, которую сложили вокруг офиса президента, ну, его оппоненты, она, ну, как бы подталкивает умышленно украинскую сторону к тому, чтобы идти на заморозку этого конфликта, понимаете? И для России, в принципе, этот вариант, ну, в общем-то, он и неплохой. Да, он приемлемый. Да, ее вполне устраивает, понимаете, со временем донечане, луганчане, большинство счастья станут гражданами Российской Федерации. Финансовые витрати Росії також буде далі нести, понимаете, она якщо буде будет заморожений конфликт. Но если она начнет останавливать экономику на Донбассе, то она будет окупать эти все затраты с лихвой. Поэтому, тобто ви маєте на увазі, думаю, тобто якщо буде заморожений конфлікт, Росія буде інвестувати в виробництво Донбасу? Тільки Росія. Справа в тому, що на сьогоднішній день у нас є інформація вже, ще поки вона не анонсована широко, в широкі кола, але вже, по моїй інформації, вже другий чи навіть третій рік іде дуже серйозна робота. Західні партнери наші, взагалі світові партнери, всі тільки чекають, куди вкинути кошти, звичайно, під відсоток. Судний процент нікуди не дівається. Ви вважаєте, що Донбас зараз буде дуже привабливим для інвестицій? Це не інвестиції. Справа в тому, що наші західні партнери цим і живуть в світі. Вони називають багато речей інвестиціями, які самі по собі не є інвестиціями. Їм потрібно надрукувати просто, навіть вони ж зараз гроші не друкують, вони друкують нулики в комп'ютерах. Їм потрібно надрукувати, дати під відсоток. Нашим регіональним елітам потрібно їх розпиляти. Цю таку так звану допомогу. Потрібно запустити, і вони знають, як запустити ці економічні механізми по відновленню інфраструктури Донбасу і так далі. За чий рахунок? Це, звичайно, неблагодійні організації будуть цим займатися, які взагалі все в світі у нас і НАТО, і ЄС. Ми зараз припускаємо, що конфлікт буде заморожений. Тобто, якщо заморожений конфлікт, невже Україна буде займатися відновленням інфраструктури Донбасу? Наші структури, наші фірми, наші підрядники, куча смежників, тисячі підуть туди. Я не говорю про артелі якісь маленькі, але структури, фірми будуть відновлювати. Саме ви маєте на непідконтрольній території? Так, можна і так. Тому що, я думаю, що таки розділять цю ситуацію, умовно розділять між собою. З тої частини будуть навіть російські якісь підрядники, цілком ймовірно. З цієї сторони наші підрядники будуть цим займатися, тому що там виділяються дуже серйозні кошти, там мільярди доларів будуть виділені в цьому напрямку. І вони будуть оприходовані. Тобто, якщо зараз, наприклад, у нас дуже складна ситуація з роботою, пересічні громадяни, які тут роботи не мають, то вони зможуть їхати на Донбас заробляти гроші? Цілком ймовірно. Це таким чином, ви знаєте, коли було спочатку Сталіна, Юзовка, Сталіна, ми ж пам'ятаємо, чому Донбас став самим інтернаціональним регіоном України. Там більш за все, сама велика кількість різноманітних національностей зі свого Радянського Союзу. І приїжджали вони тоді саме для того, щоб заробити гроші. Звичайно, там дуже серйозний ресурсний потенціал. Зараз ви кажете про те, якщо буде заморожений конфлікт, дуже великі мільярди грошей, доларів будуть, ну, скажімо так, вкинути на відновлення території Донбасу. І навіть є така можливість, що знову ж таки, ну, зараз українці будуть, ну, і ми ж так розуміємо, що і росіяни, ну, які потребують допомоги, які потребують, ну, фінансового становища, щоб своє покращити, будуть їхати на Донбас. Так, там в цьому питанні потрібно тільки зупинити вогонь,
Яким це чином буде зроблено там по придністровському сценарію, чи Кіпр той же самий 60 років вони там між собою стоять? Ми бачили такі сценарії. Головне, щоб не відбулося, дуже зараз часто розказують там і лякають про хорватський сценарій, коли французькі миротворці пропустили туди війська і була зачищена територія. Я думаю, що цього не станеться. Звичайно, там з тої сторони Росія не дасть цього зробити, так сказати, по безпреділу, як кажуть деякі панові. Але є дуже серйозний план в цьому напрямку. Не стільки там він інтеграційний кудись. Справа в тому, що якщо подивитися на карту, кудою Україна, кудою йдуть ті самі газопроводи, нафтопроводи, оцією частинкою, де Луганськ-Донецьк, де зараз Ордло, там же дуже серйозно, не просто якісь там сланці, гази і так далі, як розказували у нас там багато чого, рідкоземельні метали, про які всі мовчать, чим займалася все время бізнес-група і того ж самого Сьома Могилєвича. Там інфраструктура дуже серйозна, від транзитної залізнодорожної до транзитної газової нафтової. Ну, я вам скажу, що ще в 1961 році Донбас вважався найпотужнішим, скажімо так, серце, промислове серце всього Радянського Союзу. Ну, якщо почитати твори переписку, це 45-й том Володимира Ілліча Леніна, то там левова частка взагалі всіх оцих директив, вказівок, самі ці переписки були дуже цікаві, не тільки з історичної точки зору, мені думаю, мій колега мене підтримує, як ці документи писалися, на мій свій час, але дуже цікаві, як вони написані. Як кому вони писались і з якою метою вони писались. Тому що, переписка Володимира Ілліча Леніна з тими, хто в свій час старався хапнути ту частину Донбасу. І війська Донського, і так далі. А потім то ті ж самі Міжлаук, ті ж самі товариш Артем і остальні. Так. Тому що навіть економічна складова превалювала над військовою складовою. Коли в листах написано прямо, тому ж самому Міжлауку, Антонов Овсієнко з армією буде рухатись, знайдіть спільну мову, не створюйте зараз військових конфліктів на тому місці, там з тою Республікою Донською, там вже були УНР, ДНР, в свій час Криворізька Донецька Республіка. Так. Тому що це дуже серйозна економічна і потужна складова Радянського Союзу буде. І я тоді, навіть маючи такі серйозні розбіжності, коли регіональні еліти старалися хапнути це все, а регіональні еліти тоді отримували серйозну підтримку і з англійської сторони через розвідку, американці менше працювали в тому напрямку, і німці там працювали серйозно, там європейський капітал дуже серйозно заходив з тої сторони. І Союз, Москва пішла тоді на домовленості, припинились військові дії прекрасно. Це при тому всьому, що ми мали ситуацію гіршу, ніж сьогодні. Тому що там скакали одні там Врангелі, там інші. Знаєте, ви зараз кажете, що історія повторюється. Так, в якомусь сенсі вона Так воно насправді дійсно і є. Люди не змінилися, психологія людей не змінилася. Їм так, як завжди, потрібно грітися, отримувати електроенергію, газ, нафту. Ми від цього далеко не втекли. Сонце нас до сих пір не гріє, і вітром ми не можемо наїхати. Зрозуміло. У нас є дзвінок від нашого телеглядача. Добрий вечір. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Юрко Долина. Дуже приємно. Питання таке. От ви говорите, що поїдуть дуже багато робітників працювати на Донбас. Але ж де ж вони візьмуться? Ви маєте на увазі, що юристи, економісти, психологи будуть перекваліфіковуватися на газоелектрозварювальників, каменщиків. Так? Такого ж не буде. Ви розумієте, що ви розвели лохов на вищу освіту, і тепер назад вони вже не вернуться в будівельні професії. Нам ніде брати будівельник. От у чому питання. Щиро дякую вам за відповідь. Зрозуміло запитання. Я так зрозумів, що телеглядач мав на увазі, що дуже багато людей, професіоналів, вони вже поїхали за кордоном і так залишилися за кордоном. А чому вони залишилися і не повертаються? І чому зараз гроші Україна не отримує хоча б з приводу того, що вони заробляють? Тому що ціни зараз, наприклад, той самий Польщі, нижче, ніж в Україні. А заробіток в 2-3 рази більше. Ну, дійсно, якщо навіть зараз на Донбас дуже великі гроші будуть виділені, там, мільярди, ну, дійсно, хто туди поїде заробляти ці гроші? За кордону, ну, 100% ніхто не буде повертатися. Тобто зараз це дійсно дуже велике питання. Ви правильно говорите, но все-таки є часть населення України, яка раніше проживала на цих територіях, і, ну, во время конфликта выехала либо на территорию России, либо на территорию Украины.
То есть это так называемые временно переселенные, значит, люди, эти переселенцы. Конечно, если там ситуация как-то стабилизируется и в военном политическом отношении, и в экономическом, они скорее поедут себе домой, чем поедут в Европу. Я так думаю, да? А тем более, если цены там будут, ну, скажем, и близкими к европейским, заработные платы, и цены будут, ну, скажем, такими, как в России. Да? Цены в России, они все-таки, скажем, ну, если сравнить с европейскими, они более низкие. Вот. А заработки, ну, скажем, ну, не намного ниже, чем в Европе. Поэтому, тем более, если там будет действительно инвестироваться большой капитал, то будут ехать не только простые строители, а, конечно, будут ехать инженера, будут ехать специалисты, которые будут восстанавливать предприятия промышленные. Потому что, знаете, вот Владимир правильно говорил, почему Донбасс интересен? Донбасс сам по себе, это было, в общем-то, не только там во время революции, после революционное время, но и во время индустриализации, которую проводил Сталин, основной акцент делался как раз вот именно на Донбасский этот регион. И действительно, в Советском Союзе, не то что там в Украине, а в Советском Союзе, вот именно этот, значит, регион, да, Донецк, Луганск, Днепропетровск, Запорожье, это был самый экономически развитый регион. Ну, вы же помните, даже союзное министерство угольной промышленности, где находилось? В Донецке. Министерство металлургической промышленности, Днепропетровске и так далее. Это союзное министерство, они были в этих городах. Это говорит о чем? Это говорит о том, что на самом деле 60% всего промышленного потенциала Советского Союза находилось на территории вот этих областей Украины. Ну, я прошу кажу, знаете, казалось, поэтому, что это промыслово так, сердце Радянского Союза. А почему так происходило? А потому что там было сырье необходимо. Да? Там и коксующиеся угли есть, там есть и железная руда, там есть и ферросплавы, и марганец, и так далее. И то есть много других различных элементов системы Менделеева, да, которые необходимы для производства металлургической разной продукции. И черных металлов, и легированных металлов, и так далее. Пан Анатолий, то, зараз наш... в Европе, понимаете, да? Поэтому, конечно, если туда придет капитал, он уже не будет производить, так как сегодня, черные металлы, которые, видите, на внешних рынках цены умышленно на них обрушили. И в результате сегодня украинская вся металлургическая промышленность пошла ко дну. Ну, это, конечно, не только за счет падения цен, это и за счет политики внутренней нашей государства, которая ведет дефляцию, в результате чего себестоимость наших металлов поднимается, да, и они становятся неконкурентно способными на внешних рынках. А так как у нас 80% всего металла идет на экспорт, то сьогодні металургічна промисловість просто знаходиться на грані банкрутства. Зрозуміло, пане Анатолію, давайте повернемось до нормандського формату за мить. Чекають на результати зустрічі нормандської четвірки учасники акції «Варта на Банковій». Мітинг під стінами Офісу президента триває. Вчора напередодні саміту на Майдані Незалежності пройшло відче червоної лінії для Зеленського. Потім мітингувальники розбили наметове містечко під Офісом президента, поставили палатки та бочки, аби грітися. Частина людей провела ніч на Банковій, вимагають не здавати інтереси України на переговорах у Парижі. Організатори акції – представники руху «Ні капітуляції». Мітинг також підтримали три політичні парламентські сили – «Європейська солідарність», «Голос» та «Батьківщина». До них приєдналися «Національний корпус» та «Свобода». Де війна, треба воювати. А наші президенти шукають, як би подорожче здати Україну. Тому ми тут. Хочемо, щоб вони ні до чого не домовились, нічого не підписали, щоб він там ніяких зобов'язань на себе не взяв, ні Мінські угоди виконувати, ні тим більше Штайнмайєра, ні ми дуже не хочемо дешевого газу. Тому що
з нашого досвіду, дешевий газ завжди приводив до великих втрат. Що прийме Зеленський, невідомо. Скоріше за все, на нашу думку, він скаже щось розмите для того, щоб ніхто тут не зрозумів, що насправді відбулося. Він скаже, ми поговорили, зради немає, але буде мир. Тобто він не скаже конкретики жодної. Ми будемо далі, надалі, якщо так станеться, будемо вимагати надалі продовжувати акцію протесту, щоб були названі конкретні умови, що конкретно Зеленський прийняв. Урядовий квартал вже другий день охороняють бійці спецпідрозділу поліції, військовослужбовці Нацгвардії та співробітники ДСНС. Який настрій у мітингувальників, розпитаємо у нашого кореспондента Діни Бернацької. Діно! Вітаю, Іване. Зараз ми знаходимося на Банковій біля офісу президента. Тут з кожною годиною стає все більше і більше людей. Дуже багато політичних партій, які розклали свої безпосередньо палатки. Люди, які вимагають того, щоб президент України не здавав в жодному разі інтереси країни, тобто ні капітуляції. В одних з палаток показують фільми, фрагменти, відео, вирізки сюжетів, які саме зараз дії відбуваються на території Донецьку, на території Луганська. Люди чекають від нормандської зустрічі лише позитивних результатів, і насправді в очах людей бачиться ця така надія, що все ж таки наш президент Володимир Зеленський привезе з нормандської зустрічі хороші результати, і все ж таки капітуляції не буде. Діна, скажіть, будь ласка, а допоки обіцяють стояти? Конкретної відповіді у них немає, але відповідь, яку я чула, що вони будуть стояти та переглядати брифінг президента України та лідерів інших трьох країн світу. Тому вони не можуть відповісти на це запитання. Все залежить від сьогоднішньої зустрічі. Як нам відомо, там буде ще зустріч президента та Путіна, нашого президента та президента Росії. Тому вони нічого сказати не можуть. Вони чекають результатів, і згідно вже з цих результатів вони вже будуть далі вирішувати, які дії будуть приймати в подальшому. І стояти будуть вони тут всю ніч. Вони, можливо, покинуть після того, як відбудеться перемовини. Дякую, Діно. Дякую. Ми тільки що почули і навіть самих мітингувальників, які кажуть, що ми проти дешевого газу. Пане Володимире, ви кажете, що це всього привід, нормандський саміт, нормандський формат для того, щоб вирішити саме головне питання, питання постачання газу в Європу. А ось ми бачимо, що люди, які зараз знаходяться на Майдані, вони кажуть, ні, нам не треба навіть дешевий газ Росії. Колего, ну перш за все, я як людина, яка пережила в цей період з 2000 року по 15-й декілька майданів, причому не просто так пережила, а я працював в спеціальній службі, в органі спеціального призначення, і ми прекрасно володіли інформацією і знутрі цих всіх, до того, що як вони відбувалися, ці майдани, про їх плани, як це буде відбуватися, де це буде відбуватися, аж до того, де будуть стояти які палатки і так далі. Це було і Україна без Кучми, це була і Оранжева, там Помаранчева революція, це було декілька інших, потім там Міхомайдани, між ними ще були там Налогові майдани і так далі. Всі ці речі відбуваються абсолютно технічно, це все штучно створені речі, і по Джиму Шарпу, і по рівню цієї арабської весни. Ми не будемо на цьому зупинятися. Я хочу зупинитися на логіці подій. Тому що будь-які речі, вони мають причинно-наслідковий зв'язок, причину і наслідок. Тобто вони логічні. Якщо хтось в чомусь не бачить причини наслідку логіки, то це не значить, що логіки там немає. Це значить, що люди чогось не знають. Щось комусь хтось не каже. З різних причин. Або там мало освіти, або про це не потрібно говорити. Що ми бачимо зараз? Фактично, перш за все, ми бачимо дуже багато по рівню обману. Я не буду казати української брехні, але обману. Перш за все. Анонсували, що там три політичні сили. Ні, там виключно оця ПЕС, сила партії «Європейська солідарність», тому що людей від Юлії Володимирівни, Саної Юлії Володимирівни немає. Питання «Голосу» також чуть інше, Томаш Фіала розглядає інші питання в цьому напрямку. Ми колись поговоримо, це окрема історія. В чому дисонанс таких речей? Чому не підтримує їх пасіонарій, який дивиться там телевізор і не виходить, максимум людей мільйони не виходять? Тому що завжди відбувається спочатку причина, а потім наслідок. Як було, коли у Литві був президент Янукович, ще не підписаний був ніякий там асоціація і так далі. А вже люди зібралися. Це говорить про штучність
цих процесів. Ще нічого не вирішив Зеленський, нічого не сказав. А вже проти зібралися. Нам розказують всі, що це тема така профілактична, аби чогось не відбулося. Але ж за це все платиться. І що саме цікаво, ви кажете про європейську солідарність Петра Олексійовича, так справа в тому, що при ньому ще були підписані і Мінські угоди. Більш того, він сам казав про імплементацію і Мінських угід, і формулу Штайнмайєра. Звичайно, це звідси все протікало. А зараз він каже, що… Це все спроба просто повернути свій вплив у велику політику. Тому що хто зараз Петро Олексійович? Рядовий депутат, якого кидають яйцями з Зеленкою і так далі. А це спроба повернути політичні сили, розвернути вектор таким чином, цю мутну воду, в якій можна буде знову керувати процесами. Ну, ми подивимось, наскільки йому це вдасться. Ми ще обговоримо питання. Зараз у нас є наші телеглядачі. Добрий вечір. Добрий вечір. Лубни, Степан Левада. Дуже приємно. Володимира Мулика, у мене запитання конкретне. Так все ж таки, Україна буде перекваліфіковувати безробітних дипломованих невдах, маєте на увазі економістів, юристів і так далі, на будівельні професії? Відповість, будь ласка. Будь ласка. Відповім. Звичайно, є дуже велика серйозна проблема, яка стала першопричиною того, що Україна впала в економічному плані, в професійній освіті, я маю на увазі в цих робітничих професіях, коли знищені практично всі СПТУ, їх зараз фактично немає. Оцієї ланки, про яку говорить наш глядач, вона знищена абсолютно. І це все був штучний хід. Штучний хід – це все було насправді зроблено не само по собі, тому що вони не потрібні. Електрозварювальники, спеціалісти різних професій, тих самих робітничих, майстри, які, з яких потім виростають інженери. До речі, у мене директора... саме електрозварювальне виробництво. Так, і я більш ніж впевнений, шановний друже, що час, який ось-ось має наступити, інакше просто розвалиться вся система і освіти, і управління, і державного управління. Діджиталізації не наступить без оцих робітничих професій. І ніхто нікуди не дінеться. Сьогоднішні економісти, юристи, а з ними разом бармени, ті, хто роблять когтики, там, те саме, запускають свої фірми якісь від юридичних до, коли красять волосся і обличчя і стрижуть всіх. На цьому економіка країни не зможе втриматись. І в будь-якому випадку, так чи інакше, але прийдеться перекваліфіковуватись у робітничі професії. Основне завдання, основне держави і державників, керівників держави – зробити ці професії не просто привабливими, а зробити цю лінію робітничих професій затребуваними в країні і важливими в країні. Коли у нас будуть передачі по телевізору йти про важливість професій, оцих, які ми там переназвали, от, по переліку їх, то тоді рік-другий, і ми отримуємо дуже класних професіоналів без проблем абсолютно. Ви знаєте, я думаю, що проблема залишиться, поки у нас міністром освіти є дівчинка 28 років. А от коли прийде дійсно професура, розумієте, хай буде там 50-60 років, тобто з досвідом, великим досвідом, ось тоді може щось зміниться. У нас знову дзвонок. Добрий вечір. Питайтеся. Добрий вечір. Алло, здравствуйте. Добре, представтеся, будь ласка, звідки ви? Наверное, плохая связь. Волнуюсь. Меня зовут Валерій, я з Запорізької області. Дуже приємно. Задавайте питання, будь ласка. Ага, там не пойму. Значит, у меня хотел объяснить, что да, будут руки, все равно будет. Если Запорозсталь остановится, если вот такая... Такое будет экономическое положение в Украине, как, допустим, сейчас, и надвигается, как нам объясняют, вот, то в Донецк поедут люди, найдутся. Я сварщик, я за 30 километров еду на работу на Запорожье, там в Запорожской области живу. Вот. Еще, что хотел сказать. Вся проблема в том, что у каждого региона Украины свои проблемы, и они, то есть, каждый свое отстаивает. В Западной Украине им сделать трамвай. Львов, допустим, на Польшу. У нас на Юго-Востоке, чтобы станки 54-го года крутились, на них что-то выпустить, а еще кому-то продать надо все это. Ну, вот это, что я хотел сказать, и
как бы, как выход из этого всего находить, и как консенсус или как бы взаимопонимание между одними и другими. Зрозуміло. Вже сьогодні декілька разів, я просто сам закінчив по спеціальності технік, технолог зварювального виробництва спочатку, потім академію, а потім вже, так би мовити, переріз зовнішньоекономічна діяльність і так далі, тобто в економіку. Я до чого кажу? Ви бачите, ми зараз розглядаємо нормандський формат, ми зараз піднімаємо питання мітингувальників на Майдані і цих палаток перед Офісом Президента. Але ж ми зараз бачимо, що людей і телеглядачів більш все ж таки цікавить економічна складова, розумієте? Вони зараз бачать, що країна і люди просто вже обнищали. Вони бачать, що країна не просто обнищала, а вони бачать, що країна йде ліквідація країни, по суті діла, розумієте, так? Да? И люди просто еще не поняли, на что направлен этот процесс. Но они видят, что действительно идет развал. Да, практически, вот я обратил внимание, что идет развал во всех отраслях экономики, да, Украины. Смотрите, о металлургии мы только что говорили. А об аграрном секторе я вам говорил много раз, что там заранее уже заложены такие механизмы, да, что к концу этого производственного года практически все фермеры будут убыточны. Это сделано за счет таких же практически элементов, значит, то есть занижение цен на внешнем рынке за счет сговора основных иностранных транснациональных компаний экспортеров, так, а опять же повышение курса гривны и ее дефляция за счет этого рост себестоимости всей продукции. И за счет этого получается, что агропроизводители продают свою продукцию практически по себестоимости. Плюс жесточайшее налоговое давление, которое делает государство, да, начиная с сеяния ясеняка, который эту программу все запустил, отменив спецрежим налогообложения для аграрного сектора и включая там уже действиями, которые потом осуществил Гройсман, Порошенко и все остальные, да, додавливая сельское хозяйство своими налогами. Таким образом, получается, что в стране фактически нет уже экономики, да? Нет промышленности, нет сельского хозяйства. И об высокотехнологичных производствах я вообще молчу. Они уничтожены уже давно, по сути дела. Видите, и мотор Сич, и завод Антонова, и Южный машиностроительный завод. Ну что, занимается выпуском трамваев. Понимаете, это смешно, это позор. Розуміло, ви знаєте, я зараз роблю такі... В этой ситуации я хочу к чему это все веду. Поймите, конечно, вот господин Владимир правильно сказал, да, нам надо рабочие присесть, да, действительно, это все было сделано умышленно, но умышленно было сделано не только вот то, что мы потеряли людей этих присесть, мы потеряли саму сферу среднего образования специально. И вот он говорит, что можно восстановить, так восстановить можно, но это будет очень трудно. И поверьте, не только в сфере среднего образования, но и в сфере высшего образования. Почему? Потому что все квалифицированные специалисты либо уже умерли, либо, как правило, уехали за границу. Разумело, и вот этих кадров, которые могли бы вырастить нормальное поколение, высокообразованное, с опытом и знаниями, его, вот этой прослойки у нас практически нет. Это сделано умышленно. Ну, більш того, зараз навіть точні науки відміняються в школах. Промышленным сырьевым придатком для промышленно развитых стран европейских, понимаете, да? И помимо этого, это делается с целью, чтобы за бесценок скупить. И есть сырьевой потенциал, имеется в виду природные ископаемые, а также землю. Потому что земля является для них ресурсом номер один, потому что они вот понимают, этом, что да, в ближайшей перспективе вопрос продуктов питания становится наиболее актуальным в мире. Ибо численность населения растет, а це зрозуміло. Ви знаєте, я хочу зараз до чого зараз веду. Ну, все одно у нас зараз головна тема – це нормандський формат, це врегулювання конфлікту на Донбасі. Зараз, але ж ми бачимо, що наші шановні телеглядачі, їх турбує саме тема проблематика економіки і розвитку країни. І ну, достатньо влучні запитання ми чуємо. Але ж я зараз з усього, що я почув, бачу наступне –
пане Володимире, каже, що якщо буде заморожений конфлікт, а все це йде до чого, буде мільярдні гроші вкладені на Донбас, в інфраструктуру, в розвиток. Саме і Росія до цього приєднається. Далі ми чуємо, що наші телеглядачі кажуть, що вони готові їхати на Донбас, працювати, якщо там буде робота і будуть гроші. Більш того, ви, пане Анатолій, зараз кажете, що земля продається, ну, буде продаватися в наступному році. Але ж ми знаємо, що земля, яка зараз знаходиться на непідконтрольній території, навряд чи буде продана. Тобто, ну, ніяк, це ж заморожений конфлікт. І тут таким чином, ви знаєте, що начебто це наша українська територія, і земля одних українців буде розпродана, а земля інших українців залишиться у їх власності, саме на Донбасі. Їм і повезло. Ну, я дуже цікаво. Зараз ще у нас один дзвінок. Давайте, ми дуже поважаємо наших телеглядачів. Постійно до нас пробиваються. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки ви запитаєте? Іван Діброва. Так все ж таки, чи дочекається український народ покаяння перед українським народом нашої освітянської еліти, ректорів, проректорів, професури, які на протязі 20 років штампували нікому не потрібних юристів-економістів за їхні ж кошти, тим самим роблячи наш народ дурнуватий, зубожілим. Саакашвілі, коли прийшов до влади, перше, що він зробив, він закрив 300 приватних університетів, щоб вони не окрадали свій народ. А наша еліта, професура, це вже 20 років робить, а тепер розповідає нам, як треба перебудовуватися. Щиро дякую вам за відповідь. Знову ж таки, я про нормандський формат, про Донбас, але ж людей ми бачимо, які питання цікавлять. Ну, насправді, якщо можна, така маленька ремарка. Насправді, ну, не можна так сказати, що всі 20 років професура робила все для того, щоб знищити саме середньопрофесійний освітянський клас. Але ж останнім часом, останні майже десятиліття, ну, дійсно, таке відбувається. Я думаю, що це все ж таки запитання більш для пана Анатолія. Ну, знаєте, я так думаю, що... Якщо коротко тут... можна, а то у нас залишилося 20 хвилин. Проблема в том, какие запросы общества. То есть здесь есть запрос общества, он был в начале вот этой, так сказать, экономической перестройки. Все экономисты, все менеджеры, все юристы. Был запрос все-таки на экономистов и юристов. Но, так сказать, конечно, надо было вести государственную политику и в образовании, не только в экономике, но и в образовании. Я говорил об этом многократно, что... Понимаете, никакая рыночная экономика не может быть самодостаточной. Она эффективна только на уровне рынка, потребительских услуг. То есть, когда спрос определяет предложение. А в стратегическом плане государство должно быть управляемым именно своим правительством. И правительство должно быть компетентным. Поэтому в стратегических областях экономики, да, которыми являются, скажем, там, базовые, это металлургия, производство, здесь производство энергетики и прочее, это стратегические направления. Здесь должна присутствовать четкая государственная линия с экономическими расчетами на 5, 10, 20 лет, понимаете, да, которая должна спрогнозировать пути развития экономики государства и под это развитие подготовить соответствующие кадры. И тобто, якщо зараз є запит... І, соответственно, ресурси, понимаете, да? Я зрозумів, пане Анатолію. Тобто, зараз є запит на робочі професії, то зараз буде. Зараз ми потеряли колосальну прослойку людей именно от середніх професій, да, середніх спеціальних професій. Практично сьогодні знайти нормального сантехніка, знайти слесаря, знайти електрика невозможно. И каменщики, даже, которые могут ложить кладку кирпича, вы сегодня найдете, но он поднимет вам цену выше, чем в Европе. Понимаете, да? Так вот это есть проблема. Но эта проблема, она автоматически будет решаться. Потому что люди многих профессий, даже высших или каких-то средних профессий, да, там, они будут переквалифицироваться.
Потому что другого пути треба нету. Жити, треба заробляти. Да, надо как-то выживать, и вот чтобы заработать на жизнь, они будут переквалифицироваться. Но это будет происходить только в том случае, если будет какая-то работа для них. А чтобы была работа, необходимо было Коллегу поддержать и ответить нашему коллеге, который звонил. Да, очень коротко. Нет, никто не будет ни перед кем извиняться. К сожалению, там, я имею в виду, спрашивал человека о том, что там руководство и так далее, ректора. Нет, это было, естественно, целенаправленно. Но почему это было целенаправленно? Нужно давно понимать, рыночной экономики никакой не существует. Ее нету в природе, рыночной экономики. Это глобальный обман, то, что сегодня пишут и преподают там, по учебникам МакКоннелла и Брю, вместо нормальной экономики, я уже не говорю о том, что эта экономика, допустим, там, того же Джона Мейнарда Кейнса или кого-нибудь еще, там, она противоречит друг другу в базовых своих пониманиях, понятиях. Вот что внесли нам сюда, тот же МакКоннелл и Брю Economics, где читаешь, волосы дыбом встают, что там понаписали люди. И эти вещи базовые и стали задачей для государства. Тогда не было, исчез госплан как таковой. Любая экономика плановая. Любая экономика плановая. Европа восьмилетками там планирует свою задачу. Это нам внесли сюда, деградировав наши элиты, которые пришли, они сами в себе деградировали. Вот почему произошло падение промпроизводства экономических вещей без высокого передела абсолютно. Мы продаем фактически землю и руду. А в этом всем есть ответ и есть вариант, как выйти из ситуации. Надо сделать вот этих всех людей, которые говорят, нам газ не интересен, цена на газ и так далее. Это люди, скажем так, бесхозяйственные. Люди, у которых осталось два заборчика каких-то, типа Казака Гаврилюка или чего-нибудь еще. Послушайте, есть ответ на эти вопросы. Вот мы поднимали вопрос на тему земли на Донбассе и на Украине. В чем там интересности? Интересности в том, что если мы сейчас сделаем действительно хозяина на каком-то участке, хозяина простого украинца, ведь нам сегодня что предлагают? Нам говорят, давайте продавать землю, рынок земли. Никто не понимает, как эти механизмы будут работать. Но все начинают догадываться, что нам придется эту землю, чтобы ее продать, нужно сначала купить. Получается, по всем сегодняшним выкладкам правительства и так далее, что земля не будет роздана украинцам. Еще есть 10 миллионов гектар земли. Из тех 42, 30 уже практически распаевано, еще 10 есть. Я не беру там землю резерва, землю запаса. 10, ну, державную землю. Да. Яку сегодня мы будем там продавать и раздавать. Частина якої знаходиться на території... Так, і Донбас, і так далі. Це стосується і тих районів Ордлойки, ми називаємо зараз, і територію, так сказати, материкової України. Є ж насправді вихід із ситуації, про які зовсім ніхто не говорить. Нещодавно, це по великому інтерв'ю Віктора Володимировича Медведчука. Він сказав прямо, почекайте, може спочатку потрібно дати людям цю землю по 2 гектари, яка їм має належати, і тільки після цього, по всій Україні, і тільки після цього можна було б її продавати. Зверніть увагу, хто нічого не робить, того нічого не виходить. На сьогоднішній день, на завтра, в Миколаєві, от прошу наших глядачів, прослідкуйте за ситуацією. В Миколаєві буде проведена зустріч, там губернатор буде, там і депутати будуть. Це ніби пробна версія, але це вихід із ситуації. Максим Нівенчений, зараз організована група, яка називається «2 гектари землі для кожного українця». Спробуємо провести це. Це у відповідь на ці сьогоднішні спроби вкрасти фактично цю землю у всіх. Спробуємо там провести роботу у Миколаївській області. Кожному, відповідно до законів України, українцю, віддати 2 гектари землі. І хто не скористався своїм конституційним правом? Звичайно, маючи її, на цій ідеологічній платформі, розумній платформі, абсолютно відповідальній, скаже, тоді не буде такого, що мені не цікавий дешевий газ. Почекайте, людина скаже, в мене є 2 гектари землі. Мені потрібно. Для виробництва того ж самої хімії, хімпрома, Калуш стоїть, вмер. Калуша вже немає, там, де вироблялися ці самі мочовина, сечовина Міндоброва. Одеський припортовий стоїть. А що потрібно? Потрібно газ і воду. І все, і ми маємо Міндоброва. ЗЗР, засобів захисту рослин, немає. Посівмату немає, Монсанто зайшла. Техніки своєї немає, виробництва немає. Про яких ми фермерів можемо говорити? Про що ми можемо говорити? Але коли у кожного маленького українця, сьогодні так кажуть, буде фактично власність, ці 2 гектари, тоді він зачешеться. Але ж ви розумієте, що ніхто нікому нічого роздавати по 2 гектари не буде. Тому треба проводити майдани, вимагаючи оцих речей, а не скачучи просто під стелами, під адміністрацією президента і кажучи, що ми чогось хочемо, а самі не розуміємо. Дякую. У нас ще один дзвінок. Будь ласка, я хочу прийняти дзвінок. Просто дзвінки-то йдуть, але вони не завжди по темі. А от Владимир сказав дуже правильні речі, які я хотів би додати, що він правильно говорить, власть пытается украсть не 10, а 11,4 миллиона гектаров государственной земли. В государственной собственности на сегодня находится 11,4 миллиона гектаров.
И вот эти деньги, вот эти земли не рассвоены. Вот в первую очередь они продать хотят их. Они говорят, что мы для всех рынок открываем, но продадут, в первую очередь, вот эти земли, продадут их за бесценок. Ну, по 1200, максимум по 2000 долларов за гектар, да? Посмотрите, какой смысл выполнять такие операции, если мы знаем, что реальная цена этой земли, ну, скажем, в Швейцарии, во Франции, где-то заходит... До 60 тысяч евро за гектар. Так? Это первое. Теперь вы понимаете, да? Что, и смотрите, закон прописан таким образом. Это я к тому добавляю, что вот говорит, сказал Владимир, правильно он сказал, надо эту землю раздать всем людям, а пусть, чтобы она была частная, а потом пусть попробуют у них ее купить. Да. А вот это будет лучшим предохранителем от того, чтобы обманывать людей. Так вот, смотрите. Что они делают? Они прописали закон таким образом, что в одни руки можно купить 200 тысяч гектар. А теперь посчитайте, даже по цене 2000 долларов за гектар, 200 тысяч – это 400 миллионов долларов. Скажи, покажите мне одного фермера хотя бы в стране, который имеет 400 миллионов долларов, чтобы купить вот этот пай. Да? А теперь дальше расскажите мне. Они говорят, что мы даем кредиты. Скажите, откуда они возьмут кредиты хотя бы вот на эти 200 тысяч гектар? Зрозуміло, давайте ми зараз земельну, знову гектар, земельна тема. У них же нету денег даже на эти 200 тысяч гектар. Я з вами згоден. Навіть 100 тисяч зараз взяти в кредит в банку, це неможливо. Продають облігації внутрігосударственного займу под 18-20%. Ну, це взагалі піраміда. Погасили себе же, самі ввели через офшори деньги, і самі себе погасили проценти по кредитам. Вдумайте, заплатили 685 мільйонів доларів, из них 475, это чисто на своей форме. Розуміло, пан Анатолій, давайте ми повернемося. Давайте ми все ж таки повернемося зараз. Идет разграбление страны. А и в том числе через попытку распродажи земли. Потому что они понимают, что, знаете, грабить Национальный банк трудно. Там уже средств не осталось. А вот земля – это колоссальный ресурс. Можно взять за 2 тысячи и перепродать, даже если он перепродаст за 20 тысяч, да? Поверьте, получается 2000% дохода. Где он такие деньги получит еще? І річ же йде не... Давайте ми зараз все ж таки повернемось до нашого нормандського формату. Я думаю, що дуже багато чого стане цікавого і відомо, як далі буде розвиватися події в Україні. За мить. Червоні лінії для президента Володимира Зеленського минулого тижня оголосили лідери фракцій «Батьківщина», «Голос» і «Європейська солідарність». Політики підписали спільну заяву про неприпустимість порушення національних інтересів на нормандському саміті. Зокрема, йшлося про неприпустимість федералізації України, відступу від європейського та євроатлантичного курсу, а також політичних дій на окупованих територіях, зокрема виборів. Глава держави на цю заяву відповів в ефірі програми «Свобода слова» Савіка Шустера на телеканалі «Україна». Зокрема, за словами президента, його команда розуміє, що вибори на окуповані території не можуть відбуватися, поки там є озброєні люди. Пропоную послухати пряму мову. У нас інший план з приводу кордону. Яким чином це передається і яким чином і коли Україна контролює кордон український з Росією. В момент виборів, коли вони стануться, на тимчасово окупованому, в тимчасово окупованому Донецьку і в тимчасово окупованому Луганську, в цей момент Україна повинна повністю контролювати наш кордон, український кордон. Я впевнений в цьому. Ми тільки що почули пана президента Володимира Зеленського про червоні самі лінії. Ну і, в принципі, з самого початку ми також вже сказали, що це йде, можливо, до замороження конфлікту. Давайте зараз, якщо ще на лінії знаходиться наш телеглядач. Добрий вечір, ви в ефірі.
Немає, немає вже, не дочекався. Пане Анатолій, дуже багато про земельні питання, і, ну, в принципі, з якими можна погодитись. Знову ж таки, ми повертаємося до нормандського формату і до червоних ліній. Що можна, скажімо так, наскільки нам треба очікувати, ну, наприклад, вибори в Донбасі? Ну, чесно кажучи, ситуація настільки не контрольована, я маю на увазі, чому? Тому що вибивають зараз із-під ніг у президента України оці основні стовпи, на які повинна опиратися державна влада. Ще раз це показує хитку позицію керівництва держави. Ніби, отримавши повний вотум довіри, максимум 3/4 голосів виборців і його політична сила, і він особисто. І на сьогоднішній день агресивна меншість все-таки спробує диктувати свої погляди на державне будівництво. Ну, так завжди відбувається, нічого нового в цьому немає. Є пасіонарна більшість, а є меншість. Ну, так. І ця або озброєна, або сильна меншість інколи диктує ці свої позиції. Звичайно, тут потрібно розглядати не тільки тих, що ходять зараз під Верховною Радою, хлопці там в козацьких шапках. Ми чудово розуміємо. Яким не треба газ. Так, їм газу не треба. І взагалі, можливо, опалювання там взагалі дивна деревиною. Ситуація відбувається для будь-якого глядача. Для глядача і взагалі будь-якого українця, який слідкує за ситуацією. Потрібно розуміти, що, можливо, це буде називатися диктатом, але це буде диктат державний. І якщо на сьогоднішній день президенту, який повернеться звідси, вистачить політичної волі вирішити ці всі питання, пояснити, я думаю, що одне, друге, третє виступи на телебаченні, плюс до цього всього включити репресивну машину. Прийдеться в будь-якому випадку включити репресивну машину. І я думаю, що Арсен Аваков піде на зустріч президенту в цьому питанні. Заручившись такою підтримкою такого мастодонта української політики, як Арсен Аваков, Зеленський зможе виконати все, про що домовляться там на саміті. Тому що потрібно розуміти, нам не все скажуть, про що домовилися на саміті. Нам суспільству не скажуть. І це, в принципі, ще з часів Макіавеллі так повелося. І так повинно бути. Тому що це держава. Це не просто город без забору. Коли, скажімо, той же козак Гаврилюк, не збудувавши забор навкруг свого там побійстя, потім був поставлений наглядачем над стіною Яценюка, де будуються кордони і забори між державами. А ніхто з них не знає, навіть не знає, що спочатку потрібно пройти лінію делімітації, договори, потім демаркації вже по місцю на території. Коли в нас немає того самого кордону збудованого, як такий, немає там ні КСП проложеного, немає інженерного забезпечення. На сьогоднішній день Зеленський зробив цікаві речі за діл до цього. Тому що за місяць до сьогоднішніх подій, до саміту нормандського, було прийнято два закони. Один з них про забезпечення, інженерне забезпечення охорони державного кордону України, де чітко визначено, як, що і будувати. І друге питання, повернув прикордонникам оперативно-розшукову діяльність. Тобто це лінії РКР, розвідки, контррозвідки. Це дуже серйозна справа, по тому, що ми таки отримаємо контроль на лінії розмежування. А далі це технічні питання. У нас залишилось 3 хвилини. Зараз хочу все ж таки почути запитання нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Задавайте питання дуже швидко, залишилось 3 хвилини. Дуже швидко задаю вам питання по поводу налогової політики. Як ви вважаєте, чи недоцільно нам ввести налог з оборота? Тому що, знаючи, як зараз платяться ці налоги, там уходять від налогів, там придумують різні схеми, от, а вже в нас було раніше в Україні розроблено схема налога з оборота, і його вже десь використовують там в Узбекистані, чи аж в Азербайджані, десь я чув. А чому в наші можновладці, так би мовити, бо зараз, які прийшли до влади, не хочуть цього зробити, щоб всі нормально могли платити налог. Нікуди ніхто не міг у цього ухилятися. Зрозуміло запитання. Ну, в принципі, якщо можна, я коротко скажу, що насправді ми з вами, всі українці, ми є джерело наповнення бюджету. І тому влада робить все для того, щоб нас з вами обдирати як ліпку. Ну, це моє особисте, я так вважаю, точка зору. Якщо хвилинку, будь ласка, пане Анатолій, хвилинку. Знаєте, налогова політика – це один із основних інструментів, з помощью яких государство косвенными методами должно управлять экономикой страны. И вот наше правительство и президент, они как раз, не имея понятия об этом и не имея опыта управления страной,
они не понимают, что именно вот с этого надо было начинать. Да? И бюджет писать, и все остальное надо было именно с определения четкой налоговой политики. Ошибок в этой налоговой политике сегодня, ну, такое количество, что за 2 минуты я ответить не могу. Но я могу сказать так, что налог с оборота – это не самый правильный подход. Можно сохранить и ту же самую налоговую политику, только менять ставки. Ставки надо поменять. Это раз, и во-вторых, для сельского хозяйства надо вернуть специальный режим налогообложения. То есть без этого режима налогообложения к концу производственного года, я вам говорил, все аграрии станут банкротами. И тогда даже есть нечего будет в магазинах. И это не шутки. Я нисколько не пугаю, потому что, поверьте, так оно и будет. Ну, действительно. Да, понимаете? Когда-то мы не верили, что будет Майдан, мы не верили, что будет война. А вот сейчас никто не верит, что будет голод. А я говорю, что будет голод. Хотя профессионалы предупреждали. Предупреждали регулярно. Правильно вот Владимир говорит. И профессионалы говорили, предупреждали и о Майдане. И сейчас я, как профессионал, предупреждаю о том, что будет такая проблема с продуктами питания. Знаете, что стосується голоду, я с вами так уж само погоджусь. Да? Рушат все, что можно. Вот это недопустимо. Я считаю, что за это, ну, вот тут надо судить правительство и тех, кто к этому толкает наше здравие. Дякую, шановні гості, дякую. Настав час прощатися із нашими гостями. Цієї години зі мною у студії академік, віце-президент Академії економічних наук України Анатолій Пешко та політолог Володимир Мулик. Дякую нашим гостям та передаю слово моєму колезі Дмитру Васильцю. Він працюватиме для вас наступні 2 години. Тож, Дмитре, тобі слово. Вітаю, Іване, вітаю наші 3 телеглядачі. Наступні кілька годин з вами в студії працюватиму я. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого.